У Луцькому пологовому будинку сталася трагедія. Немовля, яке народилося 6 днів тому, впало в кому за 2 години після вакцини від гепатиту Б. Зараз малюка доставили в дитячу лікарню. Він у тяжкому стані в реанімації. На телеканал «Аверс» звернувся батько хлопчика Юрій Мороз, щоб надати ситуації розголосу. Чоловік написав заяву до поліції. 4-го числа нам сказали, що будуть виписувати вже додому, що треба буде забирати. Значить, 3 числа в 14:30 була дана прививка від гепатиту Б, після чого через 2 години дитина перестала самостійно дихати і в дуже тяжкому стані в неї розвинувся отік головного мозку, була піднята вже в реанімацію на апарат штучної вентиляції легень і вже не приходячи до свідомості, він перебував там десь добу, поки його не перевезли в дитячу обласну клінічну лікарню, в відділення реанімації, реанімобілем. От. Скажіть, будь ласка, що кажуть лікарі? Лікарі, значить, наразі, як я розумію, професійна етика бере гору над здоровим глуздом. Лікарі в цій ситуації не можуть пояснити, чому так різко погіршився стан моєї дитини. Повне інтерв'ю із батьком немовляти Юрієм Морозом дивіться у спецтемі вже о 17:45.